Доброго дня, шановні друзі! Продовжуємо знайомство із програмним комплексом TOE XLS. В цьому відео я розповім вам про функціональні можливості цього програмного комплексу. Головний екран, з якого відбувається керування усіма функціями, зараз перед вами. Ви бачите, що логічно функції розділено на 9 частин. Частина, яка зветься розрахунки, апроксимація функцій, еквівалентні перетворення, розрахунок параметрів, розрахунки потужності та розрахунки із MultiSIM. Якщо ви знаєте, MultiSIM – це програмна система, яка дозволяє розраховувати електричні схеми, і я маю намір також на нашому каналі YouTube розмістити кілька лекцій із користування MultiSIM-ом. Але давайте познайомимося більш детально, як працювати із цим програмним комплексом TOE XLS та використовувати усі ці функціональні можливості. Почнемо по порядку. Зараз я покажу вам основні моменти, а детально із кожною функцією ми будемо знайомитися на наступних відео. І так, перша кнопка – калькулятор, яка визиває на екран дуже цікавий, дуже корисний для електротехнічних розрахунків калькулятор. Цей калькулятор дозволяє оперувати як із звичайними числами, так і із комплексними числами, дозволяє робити програмування, тобто записувати послідовність дій, а потім її автоматично відтворювати. Із особливостями роботи цього калькулятора ми познайомимося в наступних відео. Наступний блок – розв'язання систем лінійних рівнянь. Тут ви можете, задавши порядок системи та її коефіцієнти, розв'язати цю систему. Коефіцієнти можуть бути як комплексними, так і звичайними числами. Зверніть, будь ласка, увагу на серію кнопок, які з'являються у лівому верхньому куті кожного робочого листа Microsoft Excel. Давайте починаємо знайомитися із останньою кнопкою. Кнопка «Додому». Натискаючи цю кнопку, із будь-якого режиму ми повертаємося на головний екран. Кнопка «Калькулятор». Натискаючи цю кнопку, із будь-якого листа Excel ми маємо можливість визвати на виконання калькулятор для електротехнічних розрахунків. І нарешті дві дуже цікаві кнопки з знайомими вам піктограмами «Копіювати та вставити». Дуже часто буває так, що результат дії на якомусь одному листі цього програмного комплексу треба перенести до наступних листів. Ну ось, наприклад, ми розв'язали таку систему лінійних алгебраїчних рівнянь і отримали ось ці розв'язання. Будемо вважати, що це струми в якійсь схемі. Тепер нам треба перевірити, а чи вірно вони розраховані, ці струми, використавши для цього баланс потужності. Так ось, не треба переносити вручну ось ці цифри, тут можна і заплутатися, на наступні листи. Ми можемо виділити клітинки Excel, які ми хочемо скопіювати, і нажати кнопку «Копіювати». Тепер, забігаючи наперед, перейдемо до балансу потужності і бачимо, що тут треба внести два струми. Але зверніть увагу, струми на листі розв'язання системи були розположені у стовпчик, а тепер вони розташовані у строку. Але це не так страшно. Ми виділяємо місце, куди треба скопіювати, і нажимаємо кнопку «Скопіювати». І бачите, ці два струми вже перенесено сюди. Користуйтеся цим режимом, він дуже корисний і зекономить вам багато часу. Операції з комплексами.
Власне, калькулятор може робити операції з комплексними числами. Але перевагою цього режиму є те, що ми вводимо уявну і дійсну частину двох чисел і отримуємо одночасно суму, різницю, добуток та частку відділення першого на другого чисел у алгебраїчній формі та в показовій формі. Тобто усі операції тут відбуваються одночасно. Можна скопіювати ці числа і користуватися ними далі. Розв'язання нелінійних рівнянь – це блок, який дозволяє нам полегшити розрахунки нелінійних електричних кіл. Нелінійність задається в поліноміальній формі коефіцієнтами. Більш про це детально на наших наступних лекціях. Далі, блок апроксимація функцій. Ми можемо задати будь-яку функцію табличному вигляді, сказати ступінь апроксимуючого поліному і розрахувати коефіцієнти цього апроксимуючого поліному. Ось, наприклад, це квадратне рівняння тут було задано, як ви бачите. 0, 1, 4, 9, 16, 25. І ми маємо коефіцієнт 1 при ступені поліному 2. Тобто ми сказали, що це поліноміальний такий рівняння крива другого порядку. Але ми можемо криву будь-якої форми апроксимувати за допомогою поліноміальних функцій. Детально теж на відповідних лекціях. Розкладання в ряд Фур'є. Те ж саме, але ми значення таблично заданих функцій розкладаємо в ряд Фур'є за відповідною кількістю наперед заданою кількістю гармонік. Це дуже допомагає розраховувати кола змінного несинусоїдального струму. Блок еквівалентних перетворень. Еквівалентне перетворення поки що реалізовані перетворення трикутника на зірки. Задаємо опори трикутника і можемо перетворити їх на зірку, або навпаки, задаємо опори зірки і перетворюємо їх на трикутник. Розрахунки параметрів. Цей блок дозволяє розраховувати параметри однієї або більшої кількості гілок, задавши для кожної гілки параметри R, L, C, задавши кутову частоту. Буде розраховано комплекс повного опору та повної провідності цієї гілки. Цей блок дуже допомагає на початкових етапах розрахунку кіл змінного синусоїдального струму. Розрахунок вторинних параметрів лінії із розподіленими параметрами. Задаються первинні параметри ліній. Хто не пам'ятає, що це таке, будь ласка, зверніться до відповідного розділу на нашому YouTube-каналі і подивіться лекції по лініям із розподіленими параметрами. І на підставі первинних параметрів лінії автоматично розраховується хвильовий опір та коефіцієнт розповсюдження у показовій та в алгебраїчній формі. Розрахунки потужності. Дуже корисний блок, розрахунок баланс потужності. Ми до нього вже зверталися. Ми можемо задати струм у певній кількості гілок, опір кожної гілки в комплексній формі, електрорушійну силу, якщо вона ЕРС джерела, якщо він міститься в цій гілці, і розрахувати активну та реактивну потужності як споживача, так і генератора, і автоматично розрахувати похибку. Будемо користуватися цим режимом у наших подальших відео обов'язково. Розрахунок потужності несинусоїдального струму. Для кожної гармонійної складової задаються діючі значення напруги та струму, і фаза його, і розраховуються усі параметри вже змінного несинусоїдального струму.
повне діюче значення струму, повне діюче значення напруги, активна, реактивна, повна потужність та потужність спотворень. Ну і нарешті блок, який дозволяє, маючи результати осцилограми в системі MALTI-7, розрахувати SUV за фазою між струмом та напругою. Справа в тому, що в системі MALTI-SIM напрочуд нема фазометра, і початкові фази та суви за фазою треба міряти за допомогою осцилографа. Цей блок дуже допомагає автоматизувати відповідні вимірювання, розрахунки по цих вимірюваннях. Ну ось і усі функціональні можливості на сьогоднішній день. Ви бачите, що в деяких блоках ще залишилися вільні місця. Функціонал цієї системи TOE XLS буде розширятися. І я, до речі, буду вдячний усім, хто напише або в коментарях до цього відео, або в нашому телеграм-каналі. Я знайомив вас із ним на минулому відео, під час минулого відео. Ваші пропозиції щодо того, які б нові функції ви хотіли б побачити в цій системі. Сьогодні я з вами прощаюся. Наше наступне відео буде присвячено роботі із вбудованим калькулятором. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписався. Будь ласка, ставте лайки під цим відео, та й не тільки під ним. Хай вам усім щастить. На все добре.